Привіт-привіт, наші шановні, дорогі та любі телеглядачі! Всім привіт! Сьогодні, як ви вже здогадалися, ми знову будемо говорити про аудіовізуальне мистецтво. Як ти думаєш, що це таке аудіовізуальне мистецтво сьогодні? Мені кажется, це телевидение. Телебачення, ти цілком правий. Що ти знаєш про телебачення? Звідки воно пішло, можливо, його якусь історію, і яку роль воно відіграє сьогодні у нас в світі? Ну, сейчас в мире телевидение очень большую роль вообще отыгрывает. Ну, мне не знаю, откуда оно пошло, но думаю, пошло. Ну, не так давно воно і з'явилося. З'явилося, насправді, телебачення у 20-х роках 20-го століття. Це, ну, коли перші запровадили телевізори, і, власне, потім уже чи не в кожному будинку можна було побачити телевізор. Люди гуртом збиралися на диванах і дивилися фільми. Як ти думаєш, до речі, телевізор здатний згуртувати або об'єднати людей? Мені кажется, да, это все возможно, ну... Навряд ли. Ну, оскільки, да, сьогодні існує інтернет, то навпаки, інтернет, може, трошки і розділяє людей. А телебачення, коли воно в одній кімнаті один телевізор на всю сім'ю, то вони всі збираються, і тоді вже дійсно можна і поспілкуватися, і подивитися якийсь певний фільм. А що взагалі по телебаченню от, цікаво дивитись? Що тобі цікаво? Що взагалі там існує і для чого воно потрібно? Мені більше всього інтерес смотреть серіали всякі, фільми, ну, все. Ну, а насправді телебачення, воно відіграє дуже велику роль, і воно охоплює дуже велику аудиторію і дуже багато різноманітних тем. Насправді, по телебаченню ми можемо дивитись рекламу, можемо дивитись якісь певні новини, можемо дивитись розважальні шоу, ну, а також різноманітні фільми та телесеріали, ну, а також мультики, звичайно. Ну, і що ще ти можеш, як ти думаєш, які плюси та мінуси взагалі працювати на телебаченні? Ну, огромніший плюс. Работать на телевидении – это то, что ты зарабатываешь большие деньги, я так думаю. Ну, а минусы – это ты, то, что ты сидишь просто или стоишь, все, никуда, нигде не двигаешься. Ну, можливо, воно і так, але трішки можу з тобою посперечатися, тому що, навпаки, людина може рости за допомогою телебачення. Її можуть впізнавати десь там на вулиці або і пропонувати, звичайно, кар'єрний ріст. Тобто це така собі ланка, де людина може дійсно таки стати, ну, реальним професіоналом і вийти десь кудись у світ або навіть вище, навіть в космос полетіти. А як ти взагалі думаєш, а є якийсь певний період, якісь вікові категорії, хто може взагалі бути на телебаченні? Дорослі? Діти, бабусі. Мені кажется, можуть бути на телевидении тільки взрослые люди, которые уже з большим стажем этой роботи. А ти зараз де знаходишся? Ну, это редкие случаи, мне кажется. Виключення вони бувають. Мені кажется, є спеціальні такі канали для таких шоу з дітьми і всякі. Ну, насправді існують, да, так, дійсно, таки дуже багато телеканалів та й взагалі телекомпаній, котрі її висвітлюють ту чи іншу різноманітну тематику, аби сподобатися телеглядачеві. Ну, а зараз давайте дізнаємося, що наші маленькі чомусики думають про дитяче телебачення. Детское телевидение – это чтоб дети снимались и выступая на сцене. Это когда дети снимаются на съемках. Чтобы все люди могли узнать, какие дети в студии занимаются, хорошие или студенты какие могут заниматься в... Какие студии хотят узнать, что в этой студии, какие студенты. Чтобы заниматься, зарабатывать деньги, заработать, чтобы перейти в другой класс. И заниматься хорошо в студии, не баловаться, хорошо себя вести. Дети создают программы новые про детей, студентов. И они все нового узнают. Чтоб все радовались, бабушки, дедушки, крестные. С помощью детского телевидения можно воспитывать. День детского телевидения – это чтобы мы все могли добро сказать. Это международный праздник, который детям, которые занимаются международным, ну, детским телевидением. Когда я вырасту, я хочу очень
стать хорошей ведущей. Это мой тоже праздник, я скоро буду праздновать. Життя – це гра, всі ми в ньому акторі. Напевно, ми всі чули це слово, так? І взагалі цю фразу дійсно таки була у всіх на слуху. Ну, а насправді це так, оскільки актор – це є така професія. І навіть не просто професія, а стиль життя. Як ти думаєш, хто такі актори? Ну, мені кажется, актори – це люди, які способні вчитися всьому, що їм зададуть. А що потрібно, щоб бути гарним актором? От яка це людина має бути, щоб грати роль, наприклад, в театрі або там кіно? Ну, мені кажется, это прежде всего надо быть не пустым внутри, быть наглым, нахальным, хорошую речь иметь, ну и все, мне кажется. Це дійсно так. А чи легко бути актором? Як він має? Це ж я знаю, що актор – це реально таки тяжка професія, тому що треба передати якісь певні емоції через образ, який ти граєш. І щоб глядачі, щоб дивилися на тебе, вони зрозуміли, що ти маєш на увазі. І цілком відображати ту картину, яку ти висвітлюєш. Наскільки це важко, як ти вважаєш? Мені кажется, да, это очень тяжело, и за это должны платить большие зарплаты. Ну, не у всех есть актеров большие зарплаты. Это, если вы хотите идти на эту работу, не надо идти именно из-за денег. По-моєму, це лично моє мнення. Це дійсно так, оскільки гроші, вони може так, і не всі актори заробляють великі гроші, але попри все виявити себе, показати себе і взагалі творчість свою проявити в акторській майстерності, це дуже таки цікаво і дуже таки нелегко, як виявляється. А як ти думаєш, взагалі актори, вони де можуть грати або бути, де вони працюють? Мне кажется, они работают на всяких там мероприятиях, ну не особо крутых, конечно же, но зарабатывают все-таки. Це так. А чи сам можеш назвати своїх улюблених акторів, які тобі подобаються? У мене є одна самая любимая актриса, это Харлі Квін із фільму «Отряд самоубийць». Яку вона там роль виконує? Вона там... роль у неї там, бандити там, бандити з банди. І наскільки вона добре справляється з цією ролью? Ти її цілком розумієш, цю актрису? Так, я її дуже добре розумію, її роль і все. Ну, насправді, бути актором дійсно таке важко, і особливо, коли це стосується фільму, де ти маєш такий нерівномірний графік, по-перше, це ж, напевно, актори, вони не сплять, не їдять, вони постійно працюють, і постійно вони таку виснаженість мають. Це дійсно таке, як ти думаєш, як вони справляються з цим? Ну, спочатку вони думають, я думаю, їм буде дуже тяжело, ну, а потім вони привикнуть по 6, по 12 годин в день зніматися. Головне – війти в ритм та режим такий акторський і далі в ньому перебувати. Ну, а насправді це все вірно, це все так. А давайте зараз пропоную тепер переглянути, що ж це за професія актор із нашої наступної рубрики. Актор у перекладі означає «той, хто діє». Це виконавець ролей в драматичних, оперних, балетних, естрадних, циркових виставах та кінофільмах. Він же творець сценічних образів. Актор виконує ролі у різноманітних виставах та кіно. За допомогою інтонації, жестів, міміки ці професіонали створюють певний образ та максимально доносять до глядача зміст твору. Бути актором непросто. Ця робота передбачає не лише успіх, популярність і славу, але й деякі випробування характеру. Дуже часто акторові доводиться працювати у вечірній і нічний час. Його діяльність пов'язана з частою зміною професійних майданчиків. При цьому необхідно мати бездоганний зовнішній вигляд і міцне здоров'я. До особистих якостей цієї професії належать артистизм, вміння швидко перевтілюватися, гарна пам'ять, почуття ритму, наполегливість та стресостійкість. Заробіток актора залежить від того, чи має театр чи кінокомпанія гідних спонсорів. За свої виступи професіонали отримують заробітну плату у гонорарах. Музика.
Здавалося б, акторам бути не так і важко. Граєш собі по сценарію, говориш певні ролі, але насправді це дуже-дуже-дуже великий обов'язок, та й взагалі дуже велика і важка професія, в яку треба зіграти так, щоб тобі повірили мільйони, а то й навіть мільярд осіб. А якби тобі запропонували зіграти роль в кіно, яку б ти роль обрав? Я думаю, я б вибрав би роль якогось детектива, тому що це інтересно розслідувати якесь там убійство або щось ще, кражу. І тобто тобі такі типажі людей такі от імпонують, так? Тобі подобається щось розслідувати там, ну, або вести якимось там, там детективні історії тощо. А стосовно комедії, як тобі? Ну, щодо комедії, ну, теж я не проти їх. Ну, вони мені дуже подобаються теж. Ну, ні, все-таки більше детектив. Ну, для кожної людини також це воно індивідуально, строго індивідуально. Ну, і взагалі на посаду актора обирають таких людей, котрі більше, ну, взагалі підходять на ту чи іншу роль, наприклад. Не будуть, я вважаю, що веселу людину ставити на роль якогось там зомбі або ще якогось там страшного або лютого ворога. Ну, а на сьогодні ми з вами прощаємося, говоримо вам до наступної зустрічі. Далі вас чекає мультфільм. На все добре. Всім пока, ребята.